Вітаю вас, шановні телеглядачі, на часі громада. Земля завжди була предметом особливої національної гордості українців. Щедра і невибаглива вона годувала, давала все для побудови і обігріву хати і тішила своїми дарами з лісів, ланів, садів, бідних і багатих. За землю билися, молилися і бажали її понад усе. Згадаймо, як ми обурилися, коли дізналися, як фашистські окупанти вивозили з України наші чорноземи. Вони зрізали родючий шар ґрунту, вантажили у вагони, і тепер ця земля у чужих краях годує інші народи. Ну а що ж ми? А ми всі ці роки також поводилися із землею не найкращим чином, бо своїм бездумним і, я б сказала, навіть агресивним господарюванням на сьогодні ми практично виснажили наші родючі чорноземи. В Європі вже зрозуміли, що хімічний обробіток – це хибний шлях обробітку землі. І там тепер консервують цілими полями під багаторічне відтворення землю, проводять широкомасштабне заліснення. А ми досі пишаємося тим, що у нас найвищий показник розорюваності – майже 90%. А це біда. У нормальних країнах, де все для людей, цей показник становить в середньому 20%, ну максимум 30%. А у нас орють усе – і річкові долини, і берегові смуги, і схили. І потім перша ліпша злива змиває чорноземи у яри і річки і залишає нам глину і каміння. От час зупинитися і годі чекати, що прийде черговий чиновник і наведе лад. Бо поборотися за свою землю насправді може тільки громада. Це її доля і обов'язок – дбайливо ставитися до своєї землі і спонукати до того і орендарів. Наші поля, наші лани ніколи не пахли полином. На них ніколи не росли ясені і берізки. Вони завжди пахли хлібом. Тому і душа кожного українця, вона підв'язана до ґрунту, до землі. І це важливо. Хоча не один рік нам твердили за те, що ми багачі після розпаду Радянського Союзу. Деякі цифри були, що і 18, і 20% світового запасу чорноземів. Але всього-навсього ми маємо їх 6,7%. В цілому це багато чи мало. Ну, як для такої держави, як Україна, можливо, і багато. Хоча не тільки чорноземи родючі. У нас взагалі по Україні і по нашій області на 75% родючих земель. Незважаючи на те, що у нас є північні області, такі, північні райони, такі як Славутський район, там Шепетівський, Полонський, де менш родючі, але вони, безумовно, теж мають якусь певні показники родючості, на яких можна вирощувати сільськогосподарські культури. Впродовж вже не одного року ми досліджуємо стан родючості наших ґрунтів. І якщо про агрохімічні показники, такі як вміст основних елементів живлення азот, фосфор, калій, можна сказати, що вони більш-менш стабільні або регулюються сільгоспвиробниками. Хоча до оптимальних показників далеко. От показник середній по області, допустимо, вміст фосфору, там 117 останній тур міліграм. Хоча до оптиму треба 175. Тобто, ще будемо говорити, є над чим працювати нашим сільгоспвиробникам. То ж саме стосовно і калію. Калію 111, а оптимум там 156. Але, на що би я хотів наголосити, це втрата органічно. Якщо я вже повторюю, що агрохімічні показники можна якимось чином відрегулювати, тобто внесенням добрив, а от втрата органічної речовини – це велика проблема, як в цілому для держави Україна, так і для нашої області. Ще колись Лібіг казав, що розвал Римської імперії – це була втрата родючості їх колоніальних земель. І тому ми за останні роки, за роки нашої незалежності, ми втратили 0,2 вмісту гумусу. Тобто раніше у нас було 3,2, сьогодні він десь на рівні 3. Хоча для того, щоб відновити 0,1, треба 25 років інтенсивного землеробства. Тобто ми за 25 років відкинули себе вже тільки по одному показничку на 50 майже років. Ще одна проблема, яка ми вважаємо, і дослідження наші показують, це фізичні показники ґрунту. Знаєте, у нас
всі ґрунти, вони за механічним складом, вони важкі. Ну, за винятком Поліської зони, туди північні райони нашої області, це Славута, Шепетівка і Полонне. Всі землі, вони по природі по своїй важкі. А ще зараз приходом потужної техніки, тобто ми його ущільнюємо. Це проблема недостаток органічної, втрата органічної речовини, яка є одним основних з показників механічного складу. І плюс те, що ще не вносять сьогодні органічні добрива, які по структурі своїй повинні, ну, будемо говорити, розпушувати ґрунт. Значить, ще одна проблема на сьогодні – це кислотність. Ну, у нас по області третина, а то й, можна вже сьогодні сказати, і четверть наших земель, вони кислі і потребують хімічної меліорації. Ну, це затратний доволі, але в перспективі, я думаю, тим паче, що ми маємо сьогодні багато багато кар'єрів по вапняку, включаючи і в Кам'янець-Подільському районі, в Донаєвецькому районі, в Новій Ушиці, в Білогір'ю. Тобто ми маємо запаси для того, щоб, допустимо, якимось чином підвищити pH, показничок. Значить, проблема сьогодні області ще заключається в тому, що у нас багато еродованих земель, тобто малопродуктивних. І одним з нагальних питань сьогодні, чи проблем, це повинно виведення цих малопродуктивних земель з обігу, тобто заліснення їх, залуження і так далі. Немало важливим показником, чи, верніше, проблемою сільськогосподарського виробництва на сьогодні – це розореність. У нас в деяких районах сягає навіть до 90% розореність, хоча європейський досвід показує, що 30, максимум 50% розореності земель. А ми вже говоримо там, що вже скоро в річку будемо заходити, чи берег річки будемо розорювати. Значить, які ж шляхи виходу з даної ситуації? Ну, перше, я вже там за кислі ґрунти сказав, у нас, як правило, сьогодні вносять тільки мінеральні або хімічні добрива, які по своїй природі, вони хімічно і фізіологічно кислі. Тобто, за те, що проходить природнє підкислення ґрунтів, то ми ще самі, людина сама, вносячи добрива, вона їх підкислює. Тобто це проблема немаловажлива. Співвідношення між внесенням мінеральних і органічних добрив, воно не входить ні в які параметри. Тому що оптимальне співвідношення або нормальне співвідношення при внесенні добрив повинно бути 1 до 15. Це на одну тонну органічних добрив повинно припадати з 15 кг мінеральних. Ну, у нас, якщо ми сьогодні навіть тонни органіки не вносимо, а вносимо хоча десь на рівні там 100 кілограм, то ви розумієте, яке співвідношення. Колосальне і абсолютно неоправдане. Ми розуміємо сьогодні, що немає тваринництва, немає органіки, але є альтернатива органічним добривам. Це приорювання побічної продукції, в якості солома в першу чергу, і взагалі вся побічна продукція, яка не вибирається з врожаєм, повинна обов'язково повертатися назад в ґрунт. Ще таке немало важне міроприємство, воно і далеко і не затратне, і прийнятне для будь-якого сільгоспвиробника, чи то потужний холдинг, чи то маленьке підприємство сільськогосподарське, це посів сидерать. І ще один момент – посів багаторічних трав. От якби будь-який сільгоспвиробник хоча б цих три елемента задіяв, то ми б тоді могли б хоча б вийти, ну, приблизно до збалансованого, допустимо, вмісту органічної речовини в будь-якому ґрунті. Тобто, хоча для бездефіцитного балансу гумусу колись 90-ті роки, та і зараз, напевно, що 10 тонн, 10-11 тонн в залежності від зони. Якщо Поліська зона, допустимо, та північніші наші райони, там 11 тонн гною треба було на гектар внести. Наша сюди лісостепова зона десь до 10. Ну, якщо ми сьогодні вносимо тонну гною, то ви самі розумієте, що. А органічна речовина – це і життя всієї біоти в ґрунті, це і структура ґрунту, це і пожива, в першу чергу, в доступній формі для будь-якої сільськогосподарської рослини, яка використовується, чи висівається, чи висаджується
сільськогосподарському виробництві. Сьогодні, да, сьогодні десь вже частенько чується термін мертвий, мертва. Ну, слава Богу, мертвий ґрунт. Слава Богу, для нашої області це не характерно. У нас всі ґрунти, які є, вони, слава Богу, живі. Вони тільки одні менш родючі, більш, а інші більш родючі. Але, допустимо, якщо Новоужицький район, Віньковецький, він би там ще діди і прадіди вирощували сад, допустимо. В північних областях туди, Славутський район, там гарно жито росло, там гарно картопля росла. Тобто не можна сьогодні підв'язувати всіх під одну. Тобто якщо це пшеницю, то обов'язково її треба від Новоужці до Славути вирощувати. Тут треба підходити вибірково і згідно стану чи згідно показників родючості. Для того, щоб... Тому що дехто з нас вважає, особливо, можливо, навіть сьогодні, що земля – це спадщина нам. На превеликий жаль, це не спадщина, це позика від тих, хто залишиться після нас. Роками науковці у нас говорять про переваги так званого нульового обробітку землі. Його користь для наших ґрунтів порівняна із глибокою оранкою. І що? А майже нічого. Одиниці господарників, зокрема, в нашій області на це пішли. Інші або не розуміють переваг нульового обробітку через брак освіти, або просто думають і дбають лише про швидкі гроші. І тільки активна громада може поставити питання, в який спосіб треба обробляти її землю. Сьогодні більшість господарств України зосереджена і традиційно продовжує такий обробіток ґрунту, як оранка, оранка поглиблена. І на таких ділянках, які є ерозійно небезпечні, це приносить в роки із таким інтенсивним таянням снігу під час інтенсивних дощів різкий зніс, знос ґрунту. Деякі господарства сьогодні вже йдуть на мінімалізацію обробітку ґрунту. Більше того, окремі господарства, такі як ПП, фермерське господарство Макалюка Дунаєвецького району, інші господарства, вже роками випробовують і впроваджують в себе нульовий обробіток ґрунту. Це не є щось таке нове для нас, і в цілому для світу. Світ уже давно йде по цьому шляху, особливо в тих зонах, де вітрова ерозія, де водна ерозія. І основоположником у нас тут на Україні можна вважати Івана Євгеньовича Овсінського, який ще, працюючи в кінці 19-го, на початку 20-го століття на території Хмельницької області, Подільської губернії в цілому, в таких районах, як сьогодні Кам'янець-Подільський район, він працював, Ярмолинецький, Летичівський район, він доводив, що якраз поверхневий обробіток ґрунту на 5 сантиметрів дає можливість навіть в несприятливі за погодніми умовами, тобто засушливі роки, які в нас простежуються приблизно 4-5 із 10, досягати високих урожаїв. Тому що створюється якби мульча, верхній шар, який, на якому зруйновані капіляри, і зберігається волога в ґрунті. І сьогодні ці господарства, які перейшли на нульовий обробіток ґрунту, вони економлять паливно-мастильні матеріали, досягають непоганих урожаїв. Чому ж все-таки відбувається, ну, така консервативність в обробітку ґрунту? Напевне, того, що саме життя аграрників заставляло всі ці роки, коли ми нарахували паливно-мастильні матеріали, обробляти інтенсивно ґрунт. І от, виїжджаючи на ці поля, які не обробляються, не ориться, ну, аграрнику важко дивитися, що це поле залишилося під зиму в стерні, в залишках пожнивних. І це такий психологічний бар'єр. Для багатьох господарників перейти на нульовий обробіток ґрунту – це важко. Другою причиною є те, що сьогоднішній стан, фізичний стан ґрунтів, практично всіх ґрунтів Хмельниччини і України, це є переущільнення за рахунок інтенсивного обробітку ґрунту продовж десятиліть, навантаження сільськогосподарською технікою, використання хімічних препаратів, таких як мінеральні добрива, вони привели до того, що структурність ґрунту погіршилась і
Відповідно, ґрунт став липкий, він став за фізичними властивостями в деяких місцях навіть несприятливий для вирощування окремих культур. Тому оцей обробіток ґрунту нульовий або поверхневий, він в перші роки дає негативний результат. Внаслідок того, що перші 3-4 роки йде ще додаткове ущільнення ґрунту поступове, урожайність сільськогосподарських культур падає. Перший рік це десь приблизно на 20%, другий рік, можливо, на 15%. Але тільки після 4-го року вже починається відтворення структури ґрунту, вона покращується, ця структура, і відповідно зростає і урожайність сільськогосподарських культур. Але є інші фактори, які не тільки повинні виробничників, науковців заохочувати до цього способу. Це є відтворення живого ґрунту. І якщо взяти, провести розкопки таких ґрунтів, які вже по 4-5 років не оруться, то ми бачимо відновлення ґрунтової мікрофлори, там вже велика кількість черв'яків, а відповідно вони здатні переробляти оцю органіку, яка на поверхні ґрунту, яка кореневі рештки, які є в ґрунті, і переводити їх як в гумус, так і в поживні речовини. Тому ці господарства, вони економлять паливно-мастильні матеріали, вони відтворюють родючість ґрунтів. І такі області, коли за радянських часів Полтавська область, вона була експериментальною по обробітку ґрунту. І вона довела те, що вже після 20-річного використання поверхневого або нульового обробітку ґрунту, ґрунт є настільки сприятливий для вирощування сільськогосподарських культур всіх, не тільки зернових, а й таких культур, як картопля, цукровий, кормовий, столовий буряк і інших культур. Зважаючи на зміну стану і якісних показників чорноземів в умовах активного, агресивного сільгоспвиробництва, сьогодні надзвичайно гостро стоїть питання проведення постійного моніторингу показників родючості. Зокрема, перед здаванням в оренду поля, під час обробітку і після завершення строків оренди. І, до прикладу, у разі погіршення показників мова повинна йти навіть про виплату компенсації громаді на відновлення родючості її земель. Ну, звичайно, на все це має бути відповідна база даних про стан ґрунтів усій Україні, аби було з чим порівнювати, державна воля і, відповідно, фінансування. Сьогодні, як ніколи, стає актуальним навести порядок з нашим землекористуванням. Тобто провести чітку інвентаризацію земель сільськогосподарського призначення. То обстеження крупномасштабне, яке проводилося ще в 57-61 роках, і трошечки воно було поправочне чи допоміжне в 90-х роках, воно вже застаріло. Тому що ґрунтове обстеження треба проводити раз в 20 років. Ті обстеження, які проводить наше підприємство, воно актуальне в 5 років. Значить, це повинно йти на рівні державної програми, починаючи від сільських рад і закінчуючи державним управлінням. Тобто для чого? Для того, щоб дійсно виділити ті землі, які придатні для вирощування сільськогосподарських культур, ті землі, які придатні, можливо, для посадки саду, ті землі, які для інших багаторічних насаджень, ті землі, які непридатні, які треба вивезти з обігу, значить, їх треба заліснити, їх треба буде залужити і ряд інших міроприємств для того, щоб мати зиск з наших земель. На превеликий жаль, навіть на сьогодні, та інформація, якою володіємо сьогодні ми, чи землекористувачі, вона не є достовірною, тому що навіть багато вчених на сьогодні, навіть ті обстеження, які я вже наголошував, що були зроблені ще в 60-х роках, вони недостовірні в деяких регіонах України навіть на 50%. Тобто та інформація, яку сьогодні ми володіємо, вона не є достовірною. Тому сьогодні необхідно було би поновити ці дослідження, особливо визначитися з особливо цінними землями. Тому що згідно досліджень
обстежень ґрунтових крупномасштабних, і згідно наших досліджень виходить деяка різниця. Тобто по наших дослідженнях, по наших результатах, воно не відповідає тим даним, які дає ґрунтове обстеження. Тому для того, щоб сьогодні мати реальну картину з тим, що твориться з нашими землями, в якому вони стані, для чого їх використовувати, необхідно відновити ці роботи, провести їх. Але я ще раз наголошую, це все має бути на рівні держави. Тому що це затратна робота. Ми, допустимо, як наше підприємство, свій блок ми можемо зробити, ну а решта залежить не тільки від нас. Хоча на сьогодні, ще раз повторюю, це є актуальним, тому що в нас загальної такої достовірної картини, на превеликий жаль, сьогодні ні в Хмельницькій області, ні в масштабах України її немає. Отакі справи. Чи можуть вони стати кращими? Залежить і від громад, які з проведенням децентралізації матимуть і прав більше, і повноваження ширші, в тому числі і для того, аби подбати про свою землю. Це була громада. На все добре.